Ківа, ти там, коли ми до тебе додому прийшли? Ми ще не прийшли. Ось вже прийшли. І будемо тут жити. Все ж, ти краще розкажи, де ти взяв деньги, щоб у Кончі 500 квадратів квартиру купити. Підер ти йобаний, блядь. Медвєд тобі цей дав, Путін, хто тобі дав? Бабки, де ти взяв? От, щоб всі українці знали. Це йобаний Києва, який розказує, яка погана країна. Ставши депутатом, купив собі зразу в Кончі квартиру на 500 квадратів. На 500 квадратів. І ще мені тут розказують, що жалівся, що йому не вистачає, мало, треба ще прикупити на спортзал там і на все остальне. Розкажи, йобаний ти, агент ФСБшний. Зараз до речі, рублі купили. До речі, я звертаюся до генерального прокурора пані Ірини Венедіктової. Нема ж ні в кого сумнів, що Ківа предатів. Арештуйте негайно це майно. Накладіть арешт і віддайте його в дохід держави, щоб гроші йшли на оборону. Раз ці подонки їздять по Москвах і їм не подобається Україна, значить це їхнє майно повинно бути арештовано негайно. Адресу ми вам дамо, все дамо, якщо ви не знаєте. Негайно рішення суду, арешт майна і конфіскація в дохід українського війська, українських захисників. 500 квадратів чи госпіталь тут зробити для ветеранів. Щоб ви розуміли, як пахнуть російські рублі, то вони пахнуть от таким от майном, як і Ківа за гроші Медведчука, Путіна, скуповував, як тільки став народним депутатом. Ось ціна всім цим подонкам і їхнім обіцянкам, як вони роблять русський мір. Вони собі купують за рублі майно, а взамін нам присилають бомби. Все. От. Представляєш? Дивися там на ти представляєш 500 квадратів квартир? І казав мало. Діма, гаражі зніметься, де ж? Мало. Квартира жалувався. Второй. Перший його вже забрали. А второй він навіть навіть зняв і втік. Жалувався, що 500 квадратів мала квартира. Що треба ще. Мало, блядь, йому 500 квадратів. 2 метра квадратних нахуй буде тобі замість 500 квадратів. Предатель чортовий. Саме погане, що він же ж не відповідає. Ответить. А покажи, хай люди побачать, в якому місці. Слуги, блядь, Путіна. Центрика.